10 питань порядку денного депутати розглянули одне, та сесію Миколаївської обласної ради закрили. Правоохоронці затримали підозрюваних у вбивстві чоловіка, тіло якого знайшли у середмісті Миколаєва. Новини на UA Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю! Припинення повноважень першого заступника голови обласної ради Андрія Кротова та обрання голів постійних комісій та заступників голови під час 29-ї позачергової сесії облради не розглянули. В процесі обговорення порядку денного за пропозицією депутата Олександра Бондара виключили всі питання, окрім внесення змін до комплексної програми соцзахисту «Турбота». Воно стало єдиним, яке депутатська більшість підтримала. На 2019 рік була передбачена сума 10 мільйонів гривень на програму «Турбота» саме для тяжкохворих дітей, які проживають в Миколаївській області. Але під час прийняття і внесення правок в саме положення по використанню цих коштів була допущена суто технічна помилка, яка не відповідала. Тобто програма і положення не співпадали своїй назві. І в зв'язку з цим неточностями державне казначейство не могло фінансувати видатки по цій програмі. Заявки були, але фінансування не було. І плюс йшла дискусія, щоб передбачити в положенні граничну суму, чи то 50 тисяч, чи 100 тисяч, ну, що не більше. Але коли ми дійшли до знаменника, що є хвороба, яка дійсно дитина потребує навіть і мільйону гривень, і за мільйон гривень ми спасаємо ту дитину, то, мабуть, і треба їй дати мільйон гривень з бюджету і спасти життя цієї однієї дитини. Тому ми граничну суму вбрали. Більше подробиць сесійної зали вже у наступному випуску новин, зокрема щодо критики скликання позачергової сесії депутатами облради. Вчора поліцейські затримали двох підозрюваних у вбивстві чоловіка, тіло якого знайшли на верхній набережній неподалік від пам'ятника Фалєєву. Це нож, який... Без рукоятки, да. Без ручки, так? Да? Да. А де ручка ділася? Ми в пол втикали, вона сломалась. Коли ви втикали? Вчора. А скажіть, будь ласка, ви замивали вказаний нож? Так. Да. Підозрюваних затримали у гуртожитку. Обидва вчаться у ліцеї. Сироти, не місцеві. Зі Львівської та Донецької областей. 18 та 17 років. Попередньо відомо, що ножем поранив старший з них. Хлопця раніше притягували до кримінальної відповідальності за крадіжку. Проведеними заходами було встановлено двох учнів ліцею, які намагалися пограбувати потерпілого, а коли він надав їм відсіч, то один з молодиків наніс йому численні ножові поранення. На даний час дані особи встановлені, проводяться слідчі дії. В результаті обшуків нами вилучено речові докази. На даний час буде вирішуватись питання про повідомлення підозру та затримання даних осіб. Нагадаємо, 28 жовтня по вулиці Набережній перехожі побачили тіло чоловіка з зовнішніми ознаками насильницької смерті. Тоді експерт, оглянувши тіло, виявив ножові поранення спини та грудної клітини, понад 60 поранень, травм голови. Зараз під процесуальним керівництвом прокуратури області із ними проводяться слідчі заходи. Хлопець, який наніс жертві смертельні поранення, затриманий слідчими у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Найближчим часом буде обрана міра запобіжного заходу. Ніна Булах, новини на Суспільному, Миколаїв. Капітальний ремонт зупинок, яких не існує. Адміністрація Корабельного району оголосила про ремонт зупинкових комплексів на проспекті Богоявленському поблизу Вірменської апостольської церкви. Вартість робіт – 2 мільйони гривень. Детальніше у сюжеті. Неправильно сформульована назва проєкту. Таку відповідь нам надав заступник голови адміністрації Корабельного району Олександр Гвозденко. Розповів про роботи, які планують виконати, та їхню вартість. Я хочу сказати, що фактично він називається капітальний ремонт зупинок. Але він включає в себе дуже велику розв'язку, чому і вартість його становить 2 мільйони 300. Згідно цього проєкту, ми робимо дві рівні кишені, кожна згідно вимог більше 100 метрів. Тут далі встановлюється смуга безпеки, яка встановлюється посередині дороги. Вона дає можливість безпечного руху в обох напрямках машин. Далі будуть острівець безпеки, це пішохідний перехід, це тротуари і два комплекси зупинок. Це скляні зупинки за тим типом проєкту, який ми робимо вздовж проспекту Богоявленського. Ось цей обсяг робіт становить цю суму.
Зупинки встановлять тут. На проїжджу частину нанесуть пішохідний перехід. Зараз найближча зупинка знаходиться в 600 метрах від церкви. Зупинковий комплекс встановлять на прохання представників вірменської спільноти у Миколаєві. У нас є велика діаспора. У нас є велика вірменська діаспора, яка побудувала храм вірменський, який знаходиться у нас на перегоні. Було кілька звернень з 2016 року, що люди, які приїжджають на молитви, вони не можуть безпечно перейти дорогу в сторону Корабельного району і в сторону міста. Тому просили розробити схему безпеки руху на даній ділянці і зробити дві зупинки в напрямку по парній і непарній сторонам. Сергій Шамян курирував зведення вірменської церкви. Відвідує її щонеділі. Говорить, у Миколаєві живуть близько 5 тисяч вірмен. Усі вони мають безперешкодно та безпечно потрапляти на служіння. До церкви ми ходимо зазвичай по неділях. У році є 5 великих свят. У будні дні приходять 20-30 осіб, а у великі свята, їх 5, збираються 150-200 чоловік. Крім того, в будні дні відбуваються хрещення, відспівування. Частина приїжджає на машинах, а частина на громадському транспорті. Священник приїжджає на маршрутці. І кожного разу у нього проблема, щоб там зійти і перейти дорогу. Маршрутки не мають права там зупинятися і не зупиняються. Схему безпеки дорожнього руху на цій ділянці узгодили з патрульною поліцією. Замовник адміністрація Корабельного району надіслала до управління патрульної поліції Миколаївської області, а саме до відділу безпеки дорожнього руху, проєкт даних установочних зупиничних комплексів. Він був перевірений, по проєкту зауважень не було, тому наш відділ безпеки дорожнього руху його погодив, тож очікуємо на початок будівництва. Участь у торгах на виконання робіт у Корабельному районі взяли 3 підприємства. Пропозиція жодного з них замовника не влаштувала. Повторні торги проведуть навесні наступного року. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це вся інформація на цю годину. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Про новини розповість о 17-й годині моя колега Вікторія Чернявська. А я прощаюсь з вами. До нових зустрічей на каналі ЮА Миколаїв.